Так. Чухаємо потилицю, коротше, думаємо, що ми будемо там робити зараз. Опять оці непонятні танки. Що в нас тут? Тут особо ніжно треба прочекати. Можна отак гуселькою прочекати. Не свічусь, да? От. От вони. Зараз я ще раз попробую. Коротше, не мій день сьогодні. Тихо, істри. Тихо. Да, я просто не пробиваю нікого. Не попадає? Ну, дуже погано. Нас тут зараз заїбурить. Взагалі не розумію, як я не пробиваю. Ой-ой-ой. І сушка. Я не встигаю. Перше пробиття було, до речі. Ну, це типа бій, ви поняли, да, який? Не треба заморачуватися по такому бою. Тут це і на фугасі. Отвратительний чувак. Жорсткий бій, жорсткий. Тому що сіки не пробить і не згоріть, це тяжко. Я вам так скажу, це тяжко.